Щодо ситуації у зоні АТО, українські військові звітують про стабільно напружені дні. Тривають обстріли поблизу Донецька і Горлівки. Сепаратисти застосовують техніку, яка мала б бути відведена. Окрім того, бойовики обстрілюють раніше захоплені ними території, імітуючи напади з боку українських військових, повідомив журналістам Вістей ТТБ прес-офіцер української сторони спільного центру контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін Василь Лабай. Ситуація у зоні проведення АТО залишається напруженою. Бойовики незаконних збройних формувань продовжували здійснювати обстріли позицій Збройних сил України, у тому числі із озброєння, яке мало б бути відведеним. Йдеться, зокрема, про міномети 120-го калібру. Найскладніше було поблизу окупованих Донецька і Горлівки. Тут бойовики вели вогонь неподалік населених пунктів Опитне, Авдіївка, Красногорівка. Також було неспокійно на Світлодарській дузі, а саме поблизу селища Луганське. До останнього часу там був відносний спокій, а ось впродовж суботи-неділі під вогонь, у тому числі з гранатометів і мінометів, потрапили опорні пункти неподалік Оріхове, Попаса. Окрім того, хочу акцентувати увагу на тому, що останнім часом бойовики самі обстрілюють захоплені ними ж населені пункти, щоб звинуватити у цьому Збройні Сили України. Спостерігачі української сторони спільного центру та представники місії ОБСЄ уже декілька днів поспіль фіксують мінометні і гранатометні обстріли з району Трудівський, що контролюється незаконними збройними формуваннями, у напрямку Донецька та Старомихайлівки. А ці населені пункти також під їхнім контролем. Цинізм таких провокацій полягає у тому, щоб продемонструвати місцевому населенні, у тому числі через підконтрольні їм засоби масової інформації, про те, що міни начебто прилітають зі сторони сил АТО.